Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Бориспіль». 27 червня в селі Велика Олександрівка невідомі особи, погрожуючи завідуючому аптечного закладу, обікрали його. Викрали лікарські засоби, наручний годинник потерпілого та мобільний телефон. Наразі проводяться розшукові заходи по встановленню осіб-нападників. Працівники міліції в ході проведення спеціальних заходів цього ж дня затримали 33-річного киянина, який наприкінці 2012 року обікрав дачний будинок у садовому товаристві «Відродження» Гнідинської сільської ради. Чоловік у всьому зізнався. Наразі проводиться перевірка на причетність до скоєння інших злочинів. 30 червня поблизу будинку на вулиці Головатого двоє невідомих після сварки побили 33-річного містянина. Нападників затримали працівники «Беркута». Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Легкі тілесні ушкодження». Їм загрожує штраф або виправні чи громадські роботи. 30 червня по телефону до міліції надійшло повідомлення від жительки міста Бориспіль про те, що поблизу будинку по вулиці Тургенєва ходить хлопчик на вигляд 5-6 років, без супроводу дорослих. Працівники міліції встановили, що мати дитини привезла її до свого співмешканця, а сама відправилася розважатися. Однак хлопчик самостійно вийшов із будинку, після чого його знайшли перехожі. Наразі дитина перебуває у бабусі ціла та неушкоджена. Мати розшукується для притягнення до відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків. У перший день липня двоє друзів відпочивали в селі Щасливе та розпивали спиртні напої. Між ними виникла сварка, в результаті якої один забрав автомобіль «Фольксваген» у іншого та пошкодив його. Після гулянки власник авто звернувся до міліції, щоб покарати друга за таку витівку. За незаконне заволодіння транспортним засобом передбачена відповідальність у вигляді штрафу або позбавлення волі від 3 до 5 років. Цього тижня дві літні людини вкоротили собі віку через повішення. 83-річний бориспілець та 78-річний житель села Рогозів. Правоохоронці з'ясовують причини трагедії. З початком тепла багато громадян пересіли на двоколісний транспорт – велосипеди. Але багато хто з них не дотримується елементарних правил, щоб убезпечити свою власність від крадіжки. В зв'язку з тим, що до міліції почастішили звернення громадян про викрадення їхнього двоколісного транспортного засобу, просимо вас стежити за своєю власністю. Не залишайте велосипеди в місцях масового скупчення людей, таких як ринки та вокзали. Навіть якщо ви відійшли на декілька секунд, прикріплюйте велосипед замком до опори або дерева. Надійніше купити металевий ціпок та гаражний замок, ніж спеціальні велосипедні труси. Пристібайте велосипед за раму і колеса, так буде надійніше. Якщо ви їздите на ньому на роботу або навчання, домовтеся з охоронцем найближчої автостоянки про охорону вашого транспорту. Ще один спосіб – це зняти якусь деталь, наприклад, педаль. На кожному велосипеді є серійний номер рами, звичайно, він вибитий знизу. Запишіть його, щоб після крадіжки транспорт можна було знайти. Не забувайте знімати аксесуари, такі як флягу або велокомп'ютер. Також намагайтеся не залишати велосипед на довгий час в під'їздах, звідки їх найчастіше і викрадають. Всі ці заходи не дають вам 100% гарантії захисту від викрадення, але збільшать шанси.